Привіт усім! У спекотний літній день так хочеться чогось освіжаючого, але поживного. Тому сьогодні з нашим шеф-кухарем ми домовилися приготувати іспанський легкий суп, який має назву гаспачо, і складається із протертих помідорів, хліба і ще багатьох інгредієнтів. Особливістю цього супу є те, що жоден із його інгредієнтів не проходить термічної обробки. В стародавні часи вважалося, що гаспачо – це є страва бідняків. Він складався тільки із протертих помідорів і хліба. Тепер же кожна господиня і кожен шеф-кухар може додати туди свої інгредієнти, які він побажає. А нам потрібно купити те, що ми сьогодні задумали. Ну, якщо вже страва іспанської національної кухні, то оливкова олія має бути тільки іспанська. Гарної якості! Основним інгредієнтом нашого супу, звичайно ж, є гарний, червоний, стиглий помідор. Тому 1 кілограм. Ще для гаспачо я візьму огірок, болгарський перець, зелень і чеснок. Краще до гаспачо пасуватиме чіабата. Неймовірний запах. Я вам раджу ніколи не ходіть до метро голодним, тому що запах свіжої випічки просто неймовірний. Візьму один батон. Продукти вже в моєму кошику. З нетерпінням чекаю, коли спробую нарешті іспанський холодний суп гаспачо з брускетами.